Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Проект «Позиція» продовжує наш ефір. Ми піднімаємо питання режисури екранних мистецтв, інновації та досвід. Це питання найближчим часом прозвучить під час п'ятої вже міжнародної науково-практичної конференції, що буквально днями відбудеться у Києві. Спілкуємося у нашій студії із головою організаційного комітету цієї конференції Наталією Дніпренко. Пані Наталю, рада вітати вас у нашому ефірі. Наголошу, власне, на тому, що це єдина в Україні режисерська конференція. В чому полягає її головна ідея, адже вона вже п'ята відбувається в Україні? Головна ідея, мета все ж таки підняти школу режисерську до такого рівня, щоб весь світ нам заздрив. Це можливо так, я зараз неформально сказала, але узагальнити методики і таке інше. Але це звучить, це можливо не так приємно, як би нам це приємно робити. Тому що коли ми почали її робити, ми зустрілися з ситуацією, що таких подібних конференцій в Україні немає. Немає ні у театралів, не театральних режисерів, не кінорежисерів. Ми ініціювали як телережисери. І ми тоді вирішили, нехай ми тоді невелика є проблема, ми поєднуємо всіх режисерів, всіх спеціальностей і навіть залучаємо ще інші спеціальності, які вже в певних сферах досягли певного наукового рівня. Наприклад, мистецтвознавці, вони можуть захищати кандидатські, докторські, мають вчені ради, вони вже вміють робити термінології, методики розробляти і таке інше. Чого, чесно кажучи, режисери не дуже вміють. Вони вміють робити конкретний продукт, але не розробляти методики або виступати на наукових конференціях. Отже, ми, залучаючи інші спеціальності, ми розвиваємося тим і вважаємо, що у нас така міждисциплінарна конференція, де намагаємося дотриматися високого наукового рівня розмови. Науково-практичний рівень, задля чого започатковуємо уже п'ятий рік поспіль? Чому така необхідність? Тому що такі серйозні завдання перед нами, що вони за один рік не можуть бути вирішені. Більше того, я, чесно кажучи, вважаю, що це мала б займатися держава з точки зору і фінансування, і таке інше. Бо зараз це справа ентузіастів. Так, сьогодні 4 інституції, які беруть участь як засновники, це спілка кінематографістів і 3 вищих навчальних заклади. Це університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенча Карпенка-Карого, це університет імені Каразіна Харківський і інститут підвищення кваліфікації працівників телебачення, радіо і преси. Отже, ми оці 4 інституції з рахунок власного ентузіазму, бажання, розуміння проблем і організували цю конференцію. Власне, як ви оцінюєте рівень сьогодні режисерської школи в Україні? Адже ви наголосили на тому, що підняти на більш прогресивний рівень, да? Я оцінюю високо оцінюю цей досвід, нашу школу, хоча, можливо, не можу бути дуже об'єктивною, бо сама її представляю і викладаю в двох навчальних вищих навчальних закладах. Але так чи інакше є чим похвалитися? Нам є чим похвалитися, так, абсолютно. Наприклад, наводжу приклад, що одна моя випускниця, до речі, вона була вже з Америки, вона приїхала сюди вчитися в Україну, закінчила в мене майстерню і поїхала спочатку ще в Голівудський коледж, щоб адаптувати наші технології українські. І виявилося, що вона там начебто як класик. Вони всі запитують її по багатьох питаннях, які, наприклад, вона розказувала ситуацію, коли вони вивчали звук, їм розказали там про децибели, все, як він працює, вона дуже гарно каже, а ми будемо знімати звукові фільми. Ті такі очі відкрила, що це таке? А вона бере і ставить свої учбові роботи, де в звуках щось відбувається. Вони коротенькі, на 5 хвилин фільміки. Фільми ми їх називаємо, тому що там все зрозуміло. Там фактично побудований відеоряд. І людина, коли слухає, вона все розуміє, що відбувається. Тобто Україна ще може навчити Голлівуд. Виходить так. І вони дуже зацікавились. І коли потім інші питання піднімали, її запитували, а що вас кажуть в Україні з цього питання? Вона ставала, каже, горда, починала щось розказувати, що говорять у нас. Або, вона вже кілька разів виступала на конференціях, не знаю, буде цього року чи ні, але буде дівчинка, яка закінчила Варшавську кіношколу і може порівняти школи. Методики різні, але, каже, рівень, коли ми говоримо про рівні, вона впевнена, що вони однакові. Розумієте? І це ясно, що це суб'єктивна точка зору, бо в кожного митця може бути якась інша позиція.
іноді говорю з продюсерами, які не дуже задоволені, вони б хотіли ще більше високого рівня, але ми ж відтворюємо той рівень культури, який є, розумієте, і ми з цим стикаємося. Методики різні, ділимося досвідом, адже на цій міжнародній конференції вона і на той міжнародний, що будуть присутні гості з інших країн. Безумовно, я дуже рада, що до нас, наприклад, приїде Матеуш Ковальський. Це представник режисер, до речі, він знімає і для телебачення Вроцлавського театру Томашевського. Це дуже відомий театр в сфері пластики, пантоміми, і, бо ми так цікавимося ще особливо саме цим напрямком, і він буде давати майстер-клас. Він їде за власні кошти. Просто це значить, ми згадували про державу, яка так, б мала фінансувати такі заходи. Це означає, що людина вважає це за потрібним. Їй це потрібно. Звичайно, нам теж дуже потрібно. Ми на нього дуже чекаємо. Але просто я порівнюю. Або у нас багато виступаючих з інших країн. Сьогодні ми можемо собі дозволити через інтернет говорити і онлайн. Так що справді це і з Великобританії, і з Америки, і з Вірменії у нас будуть. Добре, що сьогодні вже є такі можливості. Так, це ми користуємося цими новими реаліями і влаштовуємо такий діалог. Вони дивуються, вони нам вдячні за це, і навіть іноді доводиться відмовляти, коли от бачиш, що не та тема. У мене цього разу був такий випадок, що я вибачила, вона дзвонить до мене, витрачає кошти навіть на телефон міжнародний. Я кажу: вибачте, у нас там інша тема. Ми так будемо говорити не про кінознавство, не про телезнавство, а саме про режисуру. Ми анонсуємо цю п'яту міжнародну конференцію, яка днями відбудеться у Києві, зокрема наголосіть, коли? 13-14 березня, будинку кіно. Хто з колег хоче долучитися, ще є така можливість, по-перше, знайти на Фейсбуці нашу сторінку, можна побачити повну програму. У нас є такі дуже вже цього року, я хочу навіть трошки так анонсувати, цікаві штуки цього року, які ми зробимо. А давайте спочатку подивимося презентаційний ролик, а потім вже будете ділитися, які ж там цікаві такі штучки заплановані. Прошу режисерів показати цей ролик для наших глядачів. А тепер діліться, власне, оці головні акценти, спрямовані на достойне представлення відповідної міжнародної прес-конференції з питання режисури. То Волинка прозвучала в кадрі. Волинка в кадрі, і це означає, що ми кожного разу, ми ж режисери, ми маємо знайти якийсь образ, як себе презентувати. От цього року ми вирішили, що це буде така екологія, навіть такий термін вигадали, екорежисура, бо ви знаєте, що екологія сьогодні, ну, вона в усіх сферах, в принципі, присутня. І самі команда одягається в такий природньо-народний стиль. Тобто етніка, буде домінувати? Ну, в принципі, ті, хто організовує, це студенти моєї майстерні, режисери молоді. І от вони ж граються, мій студент, який грає на цій Волинці, він сам її зробив, він знається на Волинках, на цих звуках. І будуть ще інші національні звуки, які присутні в українському фольклорі. Але хочу сказати, що ми обрали кору дерева. Як такий певний символ. Ми будемо роздавати такі малесенькі браслетики, які діти нароблять, студенти, щоб всі були учасники, в принципі, до того корпоративно залучені. І все би у нас буде. І це як кора, ми вирішили такий образ, як вона захищає дерево від зовнішнього світу. Так, ми переконані, що саме режисура, професійна режисура, вона може захистити медіа, а далі і світ. І якщо ми зможемо добитися того, що у нас буде професійний режисерський рівень на всіх каналах, кіно, ми переконані, що це буде сприяти підняттю взагалі культури в нашій нації. І от це такий цікавий образ. От можу ще раз показати. Це такий і гама така, ви бачите, вона не криклива, вона трошки така приглушена, як весною відбуваються такі річки, можливо, тікуть. І от цей хлопець, який грає на Волинці, він у нас тут грає. А там ще є логотипи? А логотипи, значить, по-перше, я хочу сказати, що ми ж партнери. І в нас тут є логотипи тих організаторів і партнерів. Партнери – це парламентський телеканал.
телеканал «Рада» вже п'ятий. Так, так, п'ятий рік от логотип «Ради», і ще оці чотири вищих навчальних заклади, про які говорила, спілка кінематографістів, у нас є ще партнер інтернет-канал «IUA», це наші спілка кінематографістів, це наша Вікторія Фільм Студія, це наші партнери. Зокрема, логотип «Око» що означає? А «Око» – це вже вперше в цьому році долучилася моя громадська організація, чесно кажучи, але йдеться про те, «Око», що ми ставимо виставу і вистави, і намагаємося побачити душу людини. Ви знаєте, і у науковців є таке розуміння, що цей чорний зрачок, який ми маємо в своїх очах, він не може бути волею якось змінювати свою поведінку. Він пов'язаний напряму на 100% з нашим нутром, з нашим стрижнем. І от навіть мені говорили, як криміналістиці роблять спостереження, як людина поводить саме от по цій частинці. Тому ми беремо лупу і намагаємося от роздивитися, ну це в принципі в наших виставах, в театрі, в тих, що ми робимо майстерні. Але що, я власне, хотіла... з тими очима, а от, власне, побачити вистави також будуть представлені? На конференції ні, будуть представлені тільки актори, от ми будемо робити антураж, образ конференції, і вони будуть звучати до і під час, навіть кожен виступ буде трохи там, волинка буде відбивати, у нас є таке розуміння, як відбити номери між собою, от, тобто це такі образ театральний. Вони будуть, звичайно, це робити, це от, але ми це готуємо вже на фестиваль, який буде в травні, арт-фестиваль пластичного мистецтва, який ми проводимо також 5 років поспіль. А тобто, якщо це міжнародна наукова конференція, то про буде... травень місяць ми можемо говорити вже як про практичний фестиваль. Так, я сподіваюся, що ми побачимось тут і розкажемо ще більш детально. Ви ж наголосили на тому, що наш канал «Рада» виступає офіційним партнером вашого заходу вже вп'яте. Власне, співпраця продовжується протягом року, вона не відображена лише на, там, на конкретних так. Подіях і заходах. Ну, ми зустрічаємося, по-перше, і на якихось в проміжних таких наукових зустрічах, де щось розглядається, робимо з вами постійно програми, розповідаючи про проекти, про студентів, про наші пошуки. Але от я думаю, що також телеканал «Рада» візьме участь в тих наших, вони називаються дискусійні панелі, які я хотіла проанонсувати з вашого дозволу. Прошу. Добре? Значить, дивіться, ми вирішили, що 5 – це вже такий певний ювілей. І ми можемо на цьому ювілеї вже дозволити собі такі якісь впевнені кроки. Ми беремо декілька несподіваних сенсаційних тем. Ну, наприклад, абсолютно сенсаційна тема – езотерика і професійна режисура. Так склалося, що в професійних школах режисерських, звичайно, про якусь езотерику, ну, коли ми вчилися в радянські часи, нічого не говорили. Але науковці, в тому числі і от моєї майстерні, ми зробили дослідження, що Станіславський, наприклад, точно знав йогу. Він в деяких там листах, наприклад, згадує слово прана. Або він робить таку вправу, яка стала класичною, три кола уваги, а вона абсолютно є йогівська вправа. Ну і ми, от, досліджуючи такі штуки, ми залучаємо людей, які знаються на технологіях Курбаса, на біомеханіці Мірхольда, і доводимо, що просто про це не говорили там 70 років. А сьогодні ми можемо собі дозволити це сказати відверто, і в тому є певна сенсаційність, особливо для людей, які з класичною освітою, яка була раніше. Або інша секція, теж вона звучить вперше, і ми намагаємося дати рівень. Наприклад, нові режисерські реалії виробництва. Про що я говорю? Ну, наприклад, один мій студент зараз був найнятий канадською фірмою виготовляти гівки. Ну, от знаєте, те, що ми в телефонах сьогодні користуємося, такі маленькі, там, на декілька секунд відео, які відображають якусь реакцію, або якусь подію, або там «Ой!», або «Ох!», ну, якісь такі... Дуже... Тобто одне слово, а тут можна, але воно вже... повторюється багато разів, і в тому повторі, і в тому акценті є вже певний свій новий продукт. Але так, як він почав мільйонами використовуватися, ми знайшли ситуацію, що це вже складається новий жанр. І сьогодні навіть жанри стали складатися набагато
більше. Ну, наприклад, щоб в Греції, наприклад, комедія ствердилася, яку досліджував, наприклад, Арістотель, треба було, я не знаю, покоління. Ну, скільки людей могло там зібратися? 5-7 тисяч навіть людей подивилися ту виставу, але щоб сьогодні там за кілька днів можна набрати мільйони лайків, правильно? Ну, тобто набагато швидше глядач співпрацює з тим жанром, з тими, і тому становлення жанрів відбувається набагато швидше. Не треба 2,5 тисячі років для того, щоб жанр кілька років, цього достатньо, і вони можна стають... було його визнати. Так, його треба визнавати. І ми говоримо про те, що сьогодні вже режисерів, випускників наших залучають в цю роботу. І ми не можемо цього не бачити. Ми маємо проаналізувати взагалі, що це таке, чому він такий жанр, чому, як його виробляти, може навіть навчати. До речі, я хочу сказати, що ми вже почали, от в Інституті підвищення кваліфікації працівників телебачення і радіопреси, ми навчаємо прес-секретарів, комунікаторів органів влади. Так я хочу сказати, ми на цих курсах вже даємо, як виробляти гівки. Тобто прес-секретарі сьогодні вже навчаються, тому що вони цим кожного дня... За інноваційними технологіями. За інноваційними технологіями. Ми перші, хто в Україні цьому навчає, ще ніхто не навчає. Але якщо ми не будемо бачити, чим користується простий громадянин, якщо ми не зможемо це організувати, зробити професійно, то він все рівно це зробить, тільки не на професійній основі. Тому от ці випускники, цих людей ми будемо залучати, вони будуть аналізувати, що таке гівка, наприклад, що таке доповнена реальність, ці нові наші реалії. Або в іграх зараз є інтерактивні фільми, вже почали виготовляти. І режисери поступово туди теж йдуть, їх наймають. Так що от ми про цю нову режисерську виробничу ситуацію будемо розглядати і вивчати. Але будуть і класичні теми, наприклад, що таке режисура або що таке жанр. І незважаючи на те, що питання дуже, здавалося б, класичне і просте, в кожній майстерні режисуру визначають по-іншому. Кожний, от ви прийдете в одну майстерню, вам скажуть, що режисура – це щось. Прийдете до мене, я скажу щось інше. І ми так, це якщо... Це дуже добре, це все можна поєднати. З одного боку, добре, але вже треба один одного послухати. От ми вважаємо, що настав час один одного послухати і рефлексувати на кращі речі в іншій. Пані Наталі, ми говоримо про такі, знаєте, і скажімо так, стандартні, традиційні підходи в режисурі, і про інновації, про певні креативні речі. А разом з тим, от, власне, на сьогодні досі, наскільки я розумію, ні словника, ні підручника відповідного немає. В тому ж і проблема. Ми, в принципі, мали вийти на складання словника, щоб режисери, якщо навіть режисер в майстерні викладає якийсь свій підхід, але він каже, є класичний, і людина має тільки має знати якісь основи класичні. І або тоді... якийсь новий підхід, який потрібно офіційно це визнати, треба... затвердити. Отак ми, до речі, будемо робити зараз з жанрами. Ми будемо давати і класичний підхід, і інноваційні нові підходи, і далі, коли ми вже обізнані в тому, ми можемо вибирати, яким саме ну, терміном користуватися або підходом користуватися. Але ми саме для того, щоб потім це викладачі, які тут зберуться, змогли це нести конкретно вже і на канали цю мову професійну, і в майстерні, де вони навчаються. Тобто науково-практична конференція – це не лише ділимося досвідом, щось нове розказуємо для своїх колег, а і можемо виробити певні якісь уже практичні моменти, ну, навіть той же словник і той же підручник. Ну, намагаємося. Так? Це, до, такі словники складаються навіть не за два дні конференції, але поступово, так як ми вже п'ятий рік, ми поступово, в принципі, йдемо до того. У нас в минулому році вийшла збірка тез наукової конференції, четвертої наукової конференції. Треба сказати, що ця збірка стала першою книгою, науковою книгою саме режисерських тез і технологій. Тобто є режисери, щось пишуть, але це все книжки були ще не науково виважені, тому що ну, я вам кажу, що режисура досі не визнана наукою. І мені здається, що це досить небезпечна річ, тому що режисери не можуть захистити дисертацію, не можуть написати наукову роботу, не можуть там отримати кандидатську або докторську ступінь, не можуть захистити. І, звичайно, в тому ми програємо. Саме на, от, подолати ці проблеми ми і розв'язати їх, ми і збираємося.
Ну і наскільки я розумію, що після конференції тема навчання продовжується, оскільки зробляться певні, виробляються певні навики, навики. Да, певні збірки з'являються, навіть так, термінологічні. Можуть ними користуватися всі і далі нести ці загальні знання, в принципі, в маси. Я хочу ще проанонсувати дві цікаві події, які відбудуться під час конференції. Перша – це от приїде Матеуш Ковальський з Польщі. Я дуже задоволена тим, що він сам дізнався про нашу конференцію, йому це цікаво, і він сюди їде за власний кошт. Це означає, що люди хочуть до нас, вони бачать в тому нашому спілкуванні користь. Він буде презентувати дуже цікавий театр, театр пантоміми вроцлавський імені Томашевського. І хто хоч трохи займався театром, всі дуже гарно знають це прізвище, і він несе нам ці нові технології з таким майстер-класом. Це буде 13 березня в будинку кіно, а наступного дня теж буде сенсаційна річ. Брати Гадюкіни, відомий гурт, які вони сьогодні працюють на Вікторія Фільм і займаються музику, виробляють музику для фільмів. І вони будуть якраз з нами разом показувати, як вони це роблять. Тобто будуть брати якийсь фрагмент фільму, писати музику, і фахівці, хто збереться, зможе бути присутній саме під час такого майстер-класу і розібрати, як творити музику. Пані Наталю, а це режисери, фахівці, науковці будуть присутні? Чи будуть там студенти? І чи можуть бажаючі взяти участь і долучитися до цієї конференції? Ну, знаєте, в принципі, звичайно, зала будинку кіно, вона обмежена. І тому студенти будуть тільки мої, які, ну, нам треба там підготувати чай, зал і таке інше. Тобто, але якщо хтось хоче і йому дуже потрібно, ми нікого, звичайно, не будемо виганяти, а ми будемо чекати, бо ми шукаємо цілий рік, ви запитали, а чим же ж ми займаємося цілий рік? Ми шукаємо однодумців, ми шукаємо цікавих людей, ми вже чуємо, хто може говорити, він може повторити, ну, не повторити, а наступної конференції ще цікаве щось привезти. Так, наприклад, приїде Ліда Стародубцева, завідуюча кафедрою медіакомунікації з Харкова, вона кожен раз привозить щось таке сенсаційне. Або Ігор Помиранцев, такий відомий ведучий Радіо Свободи з Праги, він теж, коли він зробив минулого року промову, що таке радіо, він сказав, що радіозвук улітає у вічність. І тому я людина вічна, я безсмертна, бо я ведучий багато років, улітаю у все, мій голос улітає у всесвіт. І коли всі радіються, у нас ціла секція по радіо, тому що, до речі, радіо теж ніде не навчають. Немає окремого такого курсу радіо там ведучих чи радіорежисерів, воно вмонтовано в телевізійне. І у нас ми завжди тому присвячуємо одну таку секцію радіо. І цього року у нас буде радіо «Міст Чикаго Радіо». Тобто буде не тільки мається на увазі, що ми будемо когось запрошувати, як багато, а вони нас вже запрошують. Ми півгодини будемо звучати ця з конференції в їх ефірі. І це теж для нас престижно. Я нагадаю, що всі однодумці зберуться 13-14 березня у будинку кіно на 5-ту міжнародну науково-практичну конференцію режисура екранних мистецтв, інновації та досвід. А в нашій наступній студії буквально вже за тиждень ми будемо говорити про результати цієї міжнародної науково-практичної роботи. Пані Наталі, вам дякую за цікаву розмову. Наталя Дніпренко, голова організаційного комітету 5-ї міжнародної конференції режисура екранних мистецтв, була гостею нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайте.